Привіт, презентую вам лот під номером 327-97. Постільна білизна, дитяча, бренду Ліварно та Дісней. Є різні розміри. Вартість лоту 3170 гривень. Розмір наволочки на подушку 50 на 80 см. Та розмір підіяльника 155 на 200 см. Матеріал 100% котон. В лоті 9 комплектів. Ціна одного комплекту 352 гривні. Є така наволочка, розмір 40 на 80 см. Матеріал 100% поліестер. Такі дві наволочки будуть в лоті. Цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів та на Viber каналі.